Відомі та незвичайні локації міста над Латорицею на картинах художників. У Мукачеві триває живописний пленер «Мукачівська весна-2021». Мистецький пленер проводять у місті вже втретє. Цього року у заході беруть участь 16 художників з різних куточків Закарпаття. Це вже третій пленер з моєю участю. Ну і знову ж таки Мукачево, воно ж, по-перше, історично в мистецькому контексті склалося. Ну і пленер – це величезна доречність. Мукачево різне, і кожен рік воно по-різному виглядає, кожен раз щось відкриваєш нове. А це добре, бо якщо б все було пізнано, то було нецікаво. Протягом 10 днів художники працюють на різних локаціях міста. Найпопулярніші – замок Паланок, міська ратуша та центральна частина Мукачева. А ще набережні та Свято-Миколаївський жіночий монастир. У день народження міста всі художники, учасники пленеру малювали візитівку Мукачева – замок Паланок. Я тут родився під замком. Значить, для мене це, як кажуть, рідне місце. Я тут багато бігав в дитинстві по цим стінам, всі закоулки, всі двори, всі приміщення я обійшов, я знаю. Ну, я думаю, що кожен художник обирає якісь свої засоби, свої якісь важелі для того, щоб виразити свої почуття, своє бачення, або, може, вже з готовою ідеєю їде на пленер. Вже самі твори на виставках вже скажуть за себе, які в нас були емоції. Цьогоріч вперше у пленері беруть участь троє художників – Тетяна Рибар, Тиберій Йонаш та Наталія Рибар. Розповідають, на пленері панує по-справжньому творча атмосфера, а Мукачево – місто, яке надихає будь-яку пору року. Кожен куточок нашого міста мене надихає. Живописне місто, яке наповнене енергетикою, любов'ю. Люди тут дуже дружні, і це дійсно важливо. Наші гори, наш замок Паланок, наша ратуша – це все для мене рідне. Я люблю своє Мукачево, я тут народилася, живу, працюю, і вважаю, що воно одне з найкращих міст у світі для мене. Цікаву та незвичну локацію для створення картини обрала художниця Тетяна Рибар. Мене дуже вразила виставка ця. Я не була на відкритті, на жаль. Сьогодні я переглянула. Надзвичайно цікава тут костюми. Можна вивчати нашу культуру, наш фольклор. І це мене зачепило, мабуть. Зачепили ці сукні прекрасні, вишивки. Ця скриня надзвичайно потерта, яка має свою епоху, свій дух. І ці стіни, звичайно, і це все, це надзвичайно. Мукачево змінюється, каже заслужений художник України Тарас Усик. Та щоразу зображуючи місто, відкриваєш для себе щось нове. І Мукачево все для мене було якоюсь загадкою. Все я щось для себе нове відкривав завдяки моїм прекрасним друзям, колегам, художникам. Не буду перечисляти, бо їх багато. Ми знайомимося кожен раз, якісь інші локації, якісь інші теми, якісь інші люди. Красиво взагалі. Таке мені так дуже сподобалося, що настільки воно таке, ну, якесь, кажу, аж таке, як одомашнене щось таке, щось таке враження. Особливо для художників це дуже важливо, щоб відчувалося, що не кудись там чуже місце, кудись приїхав, а приїхав так, що він себе добре почуває. Робота художників зацікавила чимало людей. Декого навіть надихнула на творчість. Серед них і Дмитро. Хлопець із захопленням спостерігав за створенням полотен, а потім і сам взяв олівця і почав малювати. Ну, я як побачив їх, ну, зразу вдохновився, так сказати. Побачив вдохновення іменно в картинах. Так, дуже сподобались. Різні стилі, до речі, дуже різні. І так як в мене є друг теж, ходив в художню школу, і мене чуть-чуть, все-таки чуть-чуть навчив. Я питаюсь теж приташує мене. Художники працюватимуть до 30 травня. Після завершення пленеру кожен повинен представити по дві роботи. Митці обирають собі творчі локації, в принципі, самі, але є одна з умов пленеру – це роботи на замку Палану. Також по дві роботи від кожного учасника пленеру – це одна з умов живописного пленеру. А вже 11 червня роботи художників представлять на виставці у Палаці культури та мистецтв.